І на місці подій зараз працює Світлана Шекера. Світлано, вітаю. Як відбувається евакуація і чи зберігається загроза для мирних жителів? Доброго дня. Із можливої зони ураження вивозять наразі людей. За попередніми даними, треба вивезти 35 тисяч чоловік. Рух на залізничній станції Балаклія зупинено, поїзди пустили в об'їзд. Перекрито магістральний газопровід. Справа в тому, що у районі знаходиться одне з найбільших в Україні газових родовищ. За офіційною інформацією, вже всіх дітей з батьками вивезли. Їх розмістили в школах, в сусідніх селах. Школи в Балаклії закрили на 2 дні. Людей вивозять в сусідні села та в сусідні райони. Загалом вже біженців прийняли 20 сел району. Небо над Арсеналом також закрили в радіусі 40 кілометрів. І те, що ми бачили на власні очі, рухатися автотранспортом можна по трасі, яка проходить повз Балаклею. Та на з'їздах до самого міста стоять блокпости, проїхати неможливо. Та, власне, там чутно вибухи, і в радіусі 15 кілометрів від складів вже прилітають уламки, і ми бачили нерозірвані снаряди. Люди із сусідніх сел, це Борщівка, Яковенково, розповідають, що о 3-й ночі їх розбудили вибухи. Вони похапали дітей, документи, і буквально в тому, в чому були, сіли в машини і виїхали на трасу. Багато хто, от зараз вздовж траси стоїть ціла верениця машин. Люди просто стоять біля траси і чекають у 15 кілометрів від своїх домівок, доки вщухнуть вибухи, бо їхати їм особливо нікуди. У селах вибиті шибки у людей у вікнах. І дехто повертається інколи в своє село, щоб нагодувати худобу, і говорять, що там вибуховою хвилою повідчиняло всі двері. Люди здебільшого розгублені, допомагають самі одне одному. Ми бачили, як місцевий фермер привіз продукти і воду, щоб нагодувати дітей. І воду і продукти роздають дозовано, щоб вистачило дітям. Цікаво, що ціни на бензин підскочили. На заправці неподалік від Балаклії за 1 літр бензину просять 80 гривень. Багато хто йде пішки до траси, далі сідають на рейсові автобуси і самотужки добираються до Харкова, ті, в кого в Харкові є родичі. І наразі вже до Балаклеї вилетів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Його зараз чекають там. Студія. Світлано, дякую вам за докладну інформацію. Нагадаю, на прямому зв'язку телефоном з нами була наша кореспондент Світлана Шекера. Вона зараз знаходиться у Балаклії Харківської області, де сьогодні вночі о 3-й ночі вибухнули військові склади.